Так, ти мені сьогодні оце розкажи з глядачами, як ти сьогодні поїхала на ринок. Я ж таки на пасіку збираюся, ж автомобіль у нас один. Кажу, приїду з пасіки, візьмеш машину і поїдеш. У неї ж права є і все. Ні, я по городу боюсь. По селу я тут чапелюки можу надавати, поїду маршруткою. Все, бо ринок прозіваю, треба цвіти купляти. Відтоді поїхала вона маршруткою, я поки справився з ділами, зателефонував, і що забула вдома? Кошельок забула. Ну, то поїхала баришня скуплятися. Ну, так. Ні, ну це дуже хорошо, що є телефон іще, знаєш, телефон електронний гаманець. Чоловік узяв кошельок, думав, о, щас розживуся, все, в дружини бюджет відкрив, а там одні карточки. А налічка де, що, одні монети чи що? Ні, ну там трошечки було аж 5 гривень. О, технології, йопсі-трьопсі. Раніше налічка була, а зараз усе з карточками. Зараз лише тільки, якщо маршрутка їдеш, то треба маршрутчику заплатити, а так, в принципі, більш не треба. Да.